Дівчата тримають фотографії в рамках. Це бійці полку «Азов». Ігор Білошицький з позивним «Білаз» та Ігор Сливка. Його кликали «Тихим». 12 грудня 2014 року, після відходу групи від околиць села Павлопіль, розташованого під Маріуполем, бійці потрапили під обстріл бойовиків. В ході нетривалого, але активного бою засідка терористів була ліквідована. Це була розвідгрупа під Маріуполем, їх було 5 чоловік. Вони потрапили в оточення сепаратистів. Кроме них там были и ЗСУ войска. Ну, именно наши дали бой сепаратистам. И, к сожалению, попали на фугас. Трое раненых и вот двое, к сожалению, погибших. Білазу було 37 років, Тихому – 26. У суботу, в день смерті хлопців, біля краєзнавчого музею представники цивільного корпусу «Азов» зібралися, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Ми хочемо, щоб люди не забували о людях, які віддали свою життя ради їх свободи, ради того, чтобы грады не били по той же Полтаве, к примеру. Я думаю, эти люди достойны того, чтобы о них помнили. Дмитро Лукашенко, голова цивильного корпуса «Азов Полтава», особисто знав загиблих бійців. Повні енергії, волю. І горів у них дух свободи в серці. Навіть негода не змогла завадити запалити свічки та пом'янути захисників хвилиною мовчання.